в лобной области титановая пластина. На самом деле она очень тоненькая. Это просто само исследование дает искажение, и кажется, что она довольно-таки большая. На тяжелое ранение, оно было диаметральное, с входным отверстием в затылочной области и вышло в лобной области. То есть есть все шансы на то, чтобы он хорошо восстанавливался. Півроку тому Ілью Луценка привезли у лікарню Мечникова у комі. Спочатку боролися за його життя, а коли витягли з того світу, взялися за відновлення функції руки, ноги та мовного апарату. Три дні тому хлопець приїхав із Литви, де кілька місяців проходив реабілітацію. І знову на операційний стіл до мечниковців. І нам вдалося повністю зробити те, що ми планували. Повністю відтворити контури черепа, загерметизувати черепну коробку. Тепер він не буде відчувати перепади атмосферного тиску, не буде в нього метеозалежності. Ми надіємося, що це буде сприяти його подальшій і більш швидкій реабілітації. Після операційної процедури юнак ще повинен лежати. Утім, запевняє, зараз почуває себе значно краще, ніж раніше. Тоді я ходив не впевнено, а зараз більш впевнено хожу і рухаюсь. Більше нових рухів, рівновесія краще. Я все час хожу, то кушати, то туалет же надо. Сьогодні нейрохірурги лікарні Мечникова нарешті поставили крапку в хірургічному лікуванні Іллі. Тепер починається процес одужання, реабілітації. Для нас це найкращий подарунок на День медичного працівника. Протягом року мечниковці ще пильно наглядатимуть за тим, як Ілля прогресує. Але до лікарні він навідуватиметься 2-3 рази на місяць. Реабілітація залежить багатьох чинників, бо багатьом напрямкам вона буде йти. Перш за все, це медикаментозне лікування, по-друге, це фізичні методи реабілітації, це лікувальна фізкультура, це масаж, фізіопроцедури. І крім того, це психологічна реабілітація. Зараз їдемо в палату, зробимо перев'язку. Одна така просьба – не бігати з першого дня, хорошо? День-два поліжимо, тобто можна присаджуватися, все як звичайно, кушати, ну ходіть активно, ми тобі розрішимо десь з третіх суток. Зажми мені руку, я перевірю силу, хорошо, давай цю ручку, зжимай, а ну давай вместе дві. Сильні у мене пальці навіть хрущать, ну ще хрущать, ну молодець. Все. Евелина Михайленко, Максим Бедриченко. Новини 9 каналу.